Всім привіт! Раді бачити вас у Технописі 2.8, де я вже готовий розказати вам про найцікавіші події, які сталися цього тижня. В кінці цього відео буде розіграш, і ще маю сказати вам два приємних оголошення. Ми змінили дизайн сайту. Так, ми довго збиралися з думками, обговорювали деталі та вносили правки, і ось нарешті наше пінгнятко готове вилетіти з гнізда. І друге оголошення. Ми активно шукаємо технокопірайтера. Якщо ти тямиш в гаджетах, вмієш писати та хочеш розвивати україномовний контент, то ласкаво просимо, заповни анкету за посиланням внизу під відео. Ну що ж, вперед, моя прямокрила пінгобанда! У Технописі 2.1 ми розказували, що «Украерорух» розглядає питання заборони польотів дронів над такими об'єктами, як аеродроми, бо вони несуть потенційну небезпеку польотів цивільної авіації. Тепер стало відомо, що Державіаслужба вже встановила тимчасовий порядок використання повітряного простору, що для мене, для людини, яка постійно дронить, ну, тобто, знімає на дрон, є удар в самісіньке серце. 6 червня 2018 року «Украерорух» і Державіаслужба провели інформаційну зустріч, на якій намагалися зрозуміти, як тепер за цими правилами жити. Скасовувати їх не збираються. При цьому деякі співробітники Державіаслужби визнали, що ці правила суперечать здоровому глузду. А за словами юриста Масі Найема, це взагалі пряме порушення Конституції України в частині презумпції невинуватості та в частині права вільно збирати інформацію. Є в правилах і цілком обґрунтовані заборони. Наприклад, заборона літати над об'єктами Міноборони, СБУ, МВС тощо. І це якби логічно, бо ніхто не збирається зливати інформацію, пов'язану з державною безпекою України. Але є й дещо безглузді обмеження. Тобто, якщо власник дрона, то ви можете працювати або літати з ним лише вдень. Блін, вони хоч бачать, наскільки красиві кадри можна робити вночі на дрон. Це просто космос, от подивіться. Центральні вулиці міст, селищ, міського типу та сіл, залізничні дороги державного та регіонального значення та лінії електропередач можна перетинати, але не літати над ними. А далі ще цікавіше. Пілот повинен завжди припиняти політ БПЛА на вимогу представників правоохоронних органів або військових формувань, утворених відповідно до чинного законодавства України. Якщо вони вважають, що БПЛА загрожує інтересам національної безпеки чи безпеці інших людей, не вступати з ними у дискусію, припинити політ БПЛА та на їх вимогу передати їм візняти з повітря матеріал для проведення його експертизи. Тож, за їх логікою, виходить, ти маєш замкнути пельку і віддати дрона. Юридична компанія «Міллер» на замовлення Всеукраїнської федерації власників безпілотників вже оскаржує ці правила. І сподіваємось, і я персонально сподіваюся, що у них це вийде, бо це, як на мене, дуже суттєве обмеження прав людини. Поляк Ярик Дуда кілька років тому винайшов технологію стискання файлів ANS, яка дозволяє стискати відеофайли у 30 разів швидше. Технологію він не патентував, оскільки планував, що вона буде загальнодоступною для користувачів. Також відомо, що Google, Apple та Facebook вже використовують її. Але корпорації добра мало звичайного використання. Вона хоче заграбастати все, а точніше отримати права на патент. Хоча Google заявляє, що Ярик створив лише теоретичний концепт, а вони працюють над патентом, який має точну нішу використання і навіть залучили додаткових інженерів для роботи. Наразі Європейське патентне відомство на боці поляка. Але це ще далеко не кінець і невідомо, чим ця справа завершиться. За словами Ярика, корпорація намагається запатентувати те, про що він листувався з одним з інженерів Google. А взагалі в мене цілком дежавю. До речі, про порушення авторських прав. Любиш сайти з піратським контентом? А їх тепер стало на один менше. Наша кіберполіція прикрила халявну лавочку фільмів українською мовою. Сервер знаходиться поза межами України, а сайт впродовж 3 років завдав правовласникам збитки більше, ніж на 2,5 мільйона гривень. Адміністратору сайту загрожує до 6 років позбавлення волі. На цьому сайті можна було дивитися багатько фільмів рідною мовою. Але найбільше галасу через кіборгів, яких, якщо чесно, можна подивитися на YouTube офіційно. Уявіть, що замість касових апаратів будуть мудрофони та планшети. Уявили? Ну так, бо це вже стало реальністю. Кабінет міністрів України затвердив проведення пілотного проєкту з використання гаджетів як новітніх касових апаратів. Пілотний проєкт триватиме до кінця 2019 року. За цей час планується вивчення можливості застосування пристроїв для здійснення розрахункових операцій, операцій з купівлі-продажу іноземної валюти, доцільність їх впровадження в промислову експлуатацію і подальшого застосування суб'єктами господарювання поряд з традиційними моделями РРО. Крім цього, внесено зміни, які дозволяють спростити для підприємців реєстрацію та обслуговування цих РРО,
заощадити час та кошти підприємців при використанні розрахункових операцій та демонополізувати ринок РРО. На краунфандинговому майданчику Indiegogo з'явився новий український стартап Chillin Cheers. Це портативний розумний охолоджувач для будь-яких напоїв, який можна легко керувати з допомогою пристроїв на iOS чи Android. Спочатку він мав охолоджувати лише вино, оскільки саме цей напій необхідно подавати при конкретній температурі в залежності від виду. Але згодом обов'язки охолоджувача було розширено. Як працює Chillin Cheers? Необхідно залити в охолоджувач напій та обрати режим на смартфоні або ввімкнути кнопку на самому пристрої. Для роботи йому потрібно всього кілька хвилин. А працює він завдяки електриці, не використовуючи воду, льоду чи фреонових холодогенів. Після встановлення необхідної температури пристрій буде підтримувати її стільки, скільки треба. Chillin Cheers стане в нагоді не лише в професійних цілях для барів чи ресторанів, а й для домашнього використання. Зараз представлено лише прототип, який буде покращено перед запуском масового виробництва завдяки зворотньому зв'язку. А прототип можна купити за якихось там $260 або 6800 гривень. А тепер трішки коротких новин. «Укрпошта» на межі банкрутства, про це заявив перший заступник генерального директора «Укрпошти» Олександр Чернявський. Через неврегульовані питання про тарифікацію пенсійного фонду. Крім того, після зростання мінімальної заробітної плати компанії не вистачає грошей, які надходять від пенсійного фонду. Якщо ж відмовитися від співпраці з ними, то близько 20-25 тисяч працівників «Укрпошти» втратять робочі місця, а близько 6 тисяч відділень буде закрито. А от виконуючий обов'язки генерального директора Ігор Смілянський заперечує і говорить, що компанія лише переживає непросте фінансове становище, а про банкрутство немає й мови. А тепер про Apple, яка все більше заходить на український ринок. Нещодавно запустили сервіс Apple Pay, а тепер в App Store почали з'являтися матеріали українською мовою. Це можна знайти на вкладці «Сьогодні». А якби ще оплату гривнею зробили та тьотю Сірі навчили солов'їну щебетати, тоді б вам взагалі ціни не було. Бусинки. Ну а поки Apple задумав щодо Сірі українською, Google Translate зробив великий крок уперед. А відтепер перекладач має підтримку штучного інтелекту в офлайні. А ще більше жодного машинного буквального перекладу «Моя твоя не розуміти». Текст ставатиме більш логічним. Раніше ж це було доступно лише при підключенні до мережі. Для роботи доступно 59 мов, а найприємніше, що українська також є. Файл з кожною мовою важитиме 35-45 МБ. Це дуже зручно використовувати при відсутності мобільного інтернету або у подорожі. Google також наголосила, що забезпечить роботу цієї функції і на пристроях зі слабкими характеристиками. Оновлення Google Translate буде відбуватися поетапно. З 15 червня вже кожен користувач отримав доступ до функції. Ну а тепер про Ілона Маска, який на своїй сторінці у Twitter повідомив, що перша тисяча отримала свої вогнемети The Burning Company. Задля цього було влаштовано цілу вечірку в Лос-Анджелесі, де кожен міг собі підсмажити маршмело власною забавкою та з'їсти його. Інші покупці, а їх аж 19 тисяч, отримують свої вогнемети поштою. В своєму аккаунті Ілон опублікував інструкції для майбутніх власників небезпечної іграшки. Важко навіть уявити, для яких цілей люди придбали собі такий пристрій. Сумніваюся, що саме для розтоплення морозива чи барбекю на задньому подвір'ї. Смартфони сьогодення аля матрьошки Ctrl-C, Ctrl-V. Виріс зверху над екраном та вертикальна камера. Нудно. Добре, що є така компанія, як Vivo, яка вирішила не піддатися цьому інкубаторському висеру дизайну. Ще на зимовій конференції MWC 2018 компанія Vivo показала концепт мікрофона під назвою Apex. Це був повноекранний пристрій, в якому сканер відбитків пальців розташували в екрані, а фронтальна камера була схована у корпус. Побачивши зацікавлення публіки, Vivo представила мікрофон Vivo Next. Ну і хай він доступний не кожному, але хоч дизайн потішив око. Одночасно з Vivo сьогодні представила Redmi 6 та Redmi 6A. От тільки на хіба вони представляють новий телефон кожні два тижні? Щоб ми їх кожні два тижні згадували в технописі? За кілька днів до того в мережі розповсюджувалися рендери, на яких мудрофон мав виріз. Але на радість ненависникам вирізу ніякого немає. Однак з особливостей новинок, якщо їх можна так назвати, це процесори від MediaTek. Якщо розглядати це в плані потужності процесору, то Helio P22 та Helio A22 будуть кращими за Snapdragon 450 та Snapdragon 425. Однак є певний програш у графіці, оскільки з Adreno зараз мало хто може нормально зрівнятися. І все ж пристрої вийшли пристойними, а конкурентів в плані ціни в принципі немає. І наостанок маємо кілька цікавих оновлень в месенджерах. У 2016 році Instagram почав тестувати функцію під назвою Shoppable Text, доступ до якої мали всього 20 партнерів і лише для фотографій у профілі. Тепер вона буде доступною і для сторіс, які дуже популярні серед користувачів мережі. Тож, коли ви побачите в історіях наліпку з іконкою сумки, просто натисніть на неї та отримайте детальну інформацію про цей продукт.
В Telegram X для iOS з'явився розділ Telegram Passport, куди можна завантажувати персональну інформацію, паспортні дані та посвідчення водія. В китайському месенджері WeChat теж є подібна послуга – тримати власні документи. А ще вони тестують послугу розлучення. Жителі провінції Гуандун, або ж, напевно, Гуанчжоу, вже можуть спробувати розлучитися через додаток. Свиснули в наших, адже українські юристи вже запустили таку послугу в Facebook Messenger ще в лютому. Таке неоднозначне відчуття, ніби і випередили китайців. Але чи варто пишатися в цій ситуації? Ну і на самий-самий останок новина для гарного настрою. Компанія КАМАЗ представила шатл. І ні, це не ракета. Це безпілотний електричний автобус. А розшифровується його назва як «широкоадаптивна транспортна логістика». Ну, вони там люблять гучні назви. Ну ок, виглядає бусик симпатично, має купу всіляких функцій. Там навіть передача всіх даних на диспетчерський пункт здійснюється через мережу 5G, яку спеціально розгорнули на тестовій трасі. Але презентація відверто лайно, наголошуючи, що їхній електробус здатний розігнатися до 110 км на годину. Вони продемонстрували його на швидку дію у 10 км на годину. Йохана шкварка та дитячий паровозик в парку їде швидше. А ще все чекав, коли ж воно злетить, тож ідеальна злітна смуга була. Словом, дуже цікаво, як оця штуковина буде долати роздобані дороги без покриття 5G, оскільки розрахована тільки на дороги з твердим покриттям. Може, там і бензобак втулили, ну так, про всяк випадок, адже це ж все одно тестовий зразок. Ось таким підібрали для вас новини цього тижня. Але і це ще не все. Ті, хто дочекався до кінця, отримує приємний бонус – аж цілих 2 розіграші. Пінеята спільно з Europarts України, яка є офіційним дистриб'ютором торгівельної марки Sandberg в Україні, розігрують ось цю круту геймерську мишку Exterminator Mouse. Приємні якісні матеріали, яскрава підсвітка, висока точність натискання, і саме ти можеш стати її власником. Для цього виконай нескладні умови. Будь підписником нашого каналу, і твій профіль має бути відкритим. Пошир у Facebook це відео публічно і залиш коментарі під відео посилання на поширений допис. Результат рівно за тиждень. Другий конкурс подобається прихильникам фантастики. На сторінці у Facebook підміняти розігрують комплект 2 найвідоміших романів Майкла Крайтона «Парк юрського періоду» та «Загублений світ» від наших партнерів KM Books. Для участі переходь за посиланням під відео. Там прості умови і поспіши. Результати вже 18 червня. На цьому вже точно все. З вами був Макс, ресурс Пінгвін Про і черговий випуск Технопаса. Ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і діліться цим відео з друзями. На все добре, бувайте!